Президент України Володимир Зеленський назвав умову, за якою Росія припинить війну в Україні. За його словами, якщо всі країни світу введуть одночасно санкції проти Росії, то їй буде дуже складно і Кремль буде вимушений припинити війну проти України. А для цього потрібно обірвати будь-які зв'язки з Москвою. Європа має стати повністю незалежною, зокрема від Росії, від її здатності тиснути на вас усіх, чи на кожного окремо. Чи це реально? Я впевнений, так, це реально. І коли це стане реальним, ви зможете сказати, що більше ніколи не повториться те, що Європа переживає зараз. Криза вартості життя. Чи загроза міграційної кризи, яка стане наслідком продовольчої. Все це наслідки тих залежностей, які ще зберігалися у Європі і загалом демократичного світу від Росії.